Добрий день, шановні наші громадяни України. Офіс президента продовжує інформувати вас про перемоги держави на юридичному фронті. Оновлення інформації про досягнуті рішення стосовно створення спеціального міжнародного кримінального трибуналу. Минулого тижня зроблено низку важливих подальших кроків із реалізації ініціативи стосовно створення спеціального міжнародного кримінального трибуналу щодо злочину агресії проти України. Зокрема, відбулася сесія парламентської асамблеї Ради Європи, під час якої було ухвалено дві резолюції присвячені політичним та правовим наслідкам агресії Російської Федерації проти України. Пар'є підтримала українські та міжнародні ініціативи, спрямовані на забезпечення відповідальності Російської Федерації, а також її політичного та військового керівництва за міжнародним правом. Серед іншого, Асамблея закликала держави терміново створити та профінансувати спеціальний міжнародний кримінальний трибунал для притягнення російського керівництва за злочин агресії. Резолюції Пар'є містять конкретні рекомендації щодо повноважень та порядку створення такого трибуналу, які повністю відповідають баченню України. Наразі тривають переговори щодо остаточного формату трибуналу та кола держав, що виступлять його співзасновниками. Крім того, цього тижня делегація України візьме участь у представницькій міжнародній конференції Кримінальна відповідальність за злочин агресії проти України, організованій урядом Литви, та проведе подальші консультації з партнерами щодо установчих документів майбутнього трибуналу. Оновлення інформації про досягнуті рішення стосовно конфіскації майна країни-агресора. Дії Росії несумісні з моралью. лише цинізм та відверте порушення міжнародного права. Відповідно для ефективної боротьби весь цивілізований світ вживає безпрецедентних заходів. Щодо законопроєктів в іноземних країнах, які перш за все влучать економічно по країні агресору, щоб зупинити фінансування війни та дозволить включити реальні механізми, на підставі яких можна буде здійснювати арешт та конфіскацію майна як Російської Федерації, так і фізичних юридичних осіб, які прямо чи опосередковано причетні до війни в Україні. 28 квітня Палатою представників Сполучених Штатів Америки ухвалено законопроект 69.30, яким передбачено, що президент Сполучених Штатів може здійснити всі необхідні правові заходи та процедури для того, щоб можна було здійснити арешт та конфіскацію майна та рахунків іноземних громадян, чиї статки отримано частково за рахунок корупції, пов'язаної з режимом президента Росії, або тих, хто здійснює політичну підтримку Путінському режиму. Майно та рахунки яких знаходяться під юрисдикцією Сполучених Штатів та щодо яких було введено санкції, такі активи повинні утримуватися, використовуватися, адмініструватися, продаватися на благо народу України, в тому числі на відбудову України та надання гуманітарної допомоги її населенню, а також інших видів допомоги, в тому числі допомога в сфері безпеки. Для набуття чинності законопроект має бути ухвалений Сенатом та підписаний президентом Сполучених Штатів. Юридичні процедури проходження документу у відповідності до законодавчого процесу тривають. Документ переданий на розгляд до Комітету Сенату Сполучених Штатів з міжнародних відносин. Його розгляд очікується до кінця цього тижня. Враховуючи обсяги активів, належних прибічникам Путіна та його режиму, реалізація зазначеного законопроекту охопить значний обсяг активів, які будуть спрямовані на відшкодування збитків. Триває процес внесення змін до санкційного законодавства Канади, щоб дозволити перерозподіляти арештовані та санкціоновані іноземні активи в якості компенсації жертвам або для допомоги у відбудові іноземної держави від війни. 28 квітня Палатою представників парламенту Канади відбулося перше слухання законопроекту про виконання деяких положень бюджету, внесеного до парламенту ще 7 квітня 2022 року. Цим законопроектом планується внесення змін до державного бюджету, які встановлюють фактично прискорений та спрощений порядок розгляду питань щодо конфіскації майна в разі виявлення на території Канади активів, які належать фізичним або юридичним особам, які перебувають під санкціями. У тексті законопроекту передбачено, що арештовані активи можуть бути використані для відбудови іноземної держави, яка б постраждала від серйозного порушення міжнародного миру та безпеки. Кошти також можуть бути використані для відновлення міжнародного миру та безпеки та для компенсації жертвам, коли ця безпека була порушена. Дату наступного слухання ще не призначено, але є очікування, що це відбудеться в короткі строки. Окрім того, обидві. Палати парламенту Канади одноголосно підтримали заяву про визнання злочинів, які вчинює Росія в Україні геноцидом українського народу. Як вже неодноразово наголошувалося, одним із важливих напрямків є реальне відшкодування Україні її громадянам, українським компаніям і підприємствам збитків, спричинених вторгненням Росії. Міністерством юстиції вже розроблено концепцію спеціального механізму надання компенсації жертвам російського військового вторгнення, побудованого на міжнародній співпраці. Дія такого механізму охоплюватиме питання розгляду заявок на відшкодування збитків комісією, виплати постраждалим за рахунок створеного фонду, а також включатиме питання виконання рішень комісії міжнародних та іноземних судів місцевими судами іноземних держав. Окрім безпосередньої компенсації збитків, передбачається, що такий механізм дозволить іноземним державам передавати активи, заморожені внаслідок застосування численних санкцій до Росії, її керівництва. Та наближених осіб, які прямо чи опосередковано причетні до розв'язання підтримки, в тому числі фінансової війни на території України. Передбачається, що протягом найближчих тижнів будуть розпочаті переговори і консультації на різних рівнях з державами-партнерами та представниками міжнародних організацій, які залучені до впровадження механізму. Дякую за увагу.